Вітаю вас, це тема дня «Крим» в студії Георгій Спасококоцький. Проєкт оновленої резолюції по ситуації з правами людини в окупованому Криму схвалив третій комітет 75-ї сесії Генасамблеї ООН 18 листопада. Це вже п'ята резолюція Асамблеї щодо прав людини в окупованому Криму. Документ, серед іншого, пропонує зафіксувати на міжнародному рівні факт катування ФСБ Російської Федерації людей в окупованому Криму, знищення Православної Церкви України та переслідування мусульман. Також документ визначає управлінські структури Російської Федерації на півострові як нелегітимну окупаційну владу Російської Федерації, закликає країни брати участь в міжнародних форматах щодо Криму тощо. Про це більш детально будемо говорити сьогодні. І з нами на зв'язку Борис Бабін, доктор юридичних наук, професор, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим. Пізніше до нас долучиться Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, екс-голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах. Пане Борисе, вітаю вас. Доброго вечора. Отже, чергова резолюція ООН, є певний такий прогрес, можна сказати, тому що якщо ми будемо згадувати резолюцію Генеральної асамблеї ООН в 2014 році, вона була така досить, знаєте, може, занадто дипломатичною, Росія не називалась там агресором і так далі, там просто так лаконічно сказали, що Генасамблея ООН підкреслює, що визнає Україну в міжнародно визнаних кордонах. Ну, враховуючи те, що на момент 2014 року, і не визнає референдуму, який тоді, так званий референдум, який відбувався в Криму, то зараз такі досить сильні заяви. Що нового в цій резолюції? Ну, для того, щоб це усвідомлювати, варто додати, що насправді резолюція 2014 року мала іншу мету. Вона стосувалася саме реагування Генасамблеї на замах на анексію Криму, і свою функцію вона виконала. А вже 2016 року, і це зовсім інша історія, у Генасамблеї почали виникати питання з дотриманням прав людини в окупованому Криму. Відповідні резолюції схвалюються щороку. Вони посилюються не лише за змістом, але й за формою. Бо перші два роки щодо цих резолюцій, щодо їх нібито виконання, чи, розуміло, не виконання Російської Федерації, звітував Верховний комісар з прав людини ООН, то тепер ситуація змінилася. І вже два роки це предмет уваги особисто генерального секретаря. Тобто за кожну резолюцію генсекретар пише доповідь, оприлюднює і звітує Об'єднаним націям. То ми маємо доволі істотний механізм. З іншого боку, сама резолюція, зважаючи на те, що, по-перше, Росія не виконує вимоги попередніх резолюцій, а по-друге, через систему моніторинга з'являється нова і нова інформація про порушення прав людини в Криму, а й по-третє, на жаль, і самі ці права порушуються все істотніше і істотніше, кожна наступна резолюція стає все більш сильною. Російська Федерація не може зупинити цей процес по суті, вона не виконує ці акти, тому вона зайняла позицію саботажу. І коли, якщо попередні роки Росія там рахувала, скільки країн там одна чи дві більше чи менше проголосувала за такі резолюції, ставила собі це за перемогу, в цьому році загалом ситуація була такою, що був ризик відкладання голосувань через коронавірусну ситуацію, але цей технічний фінт у росіян не вийшов. Більшість членів Генасамблеї вирішили голосувати за резолюцію, і проєкт проголосований, а отже він стане резолюцією. Насправді, якщо порівняти його з попередніми проектами, багато тез повторюється. Це логічно, бо ці порушення не усунені. З нового, того, що не було в попередній резолюції, це в першу чергу дійсно визнання необхідності утворення міжнародного майданчика щодо окупованого півострову. Це вперше, коли Генасамблея каже, що ось це щось робити саме державам, а не просто генсекретарю чи якомусь чиновнику ООН. Тобто кожна резолюція перекладається на більш високий рівень проблематичності. Сьогодні ж держави кажуть, ок, є резолюція, ми
виконуємо міжнародне право, ми починаємо на виконанні цієї статті 15 працювати в певному форматі. Російська Федерація нічого не може сказати проти, бо, ну, вибачте, ми керуємося міжнародним правом, яке може бути питання. Пане Борисе, і дивіться, от ви згадали про 15 статтю цієї резолюції. Вочевидь, може мова йти про цю Кримську платформу, яку просуває Україна, наше зовнішньополітичне відомство, так? Може бути ця платформа, може наші партнери, може нова адміністрація президента Сполучених Штатів буде просувати цю платформу, або іншу платформу, або буде сприяти нам в реалізації цієї платформи. Тут насправді ще є дуже багато невідомих. Новий президент Сполучених Штатів буде через... Ми бачимо, що для Америки знов-таки відроджується важливість глобальних сенсів, важливість сенсів демократії, прав людини, можливо, візьмуть свої руки, можливо, європейці щось зроблять. Тут не хочу давати якийсь прогноз політичний, але юридичний, повторюся, ми маємо наразі підґрунтя для роботи. Тобто той формат, а на підставі чого, власно кажучи, ми збираємось, він існує. А ось на підставі резолюції Генасамблеї. Той, хто хоче, збереться. Ну, що стосується США, то Палата представників Конгресу США ухвалила законопроект, покликаний унеможливити участь Росії в зустрічах групи Великої Сімки. Да? І дуже цікаве формулювання, згідно до законопроекту, цей захід не перестане діяти до того, як Держсекретар США і директор національної розвідки США зможуть запевнити законодавців, що Росія припинила будь-яке втручання у вибори в США або в інших країнах Великої Сімки, повністю виконує свої зобов'язання в рамках Мінських домовленостей, припинила незаконну окупацію Криму, Південної Осетії та Абхазії і вивела свої війська і озброєння з Придністров'я. Ну, це щодо позиції США, ну, там ще Сенат має затвердити цей закон. Тим не менш, що стосується, повертаючись до міжнародних платформ по Криму, Кримська платформа, якою ви її бачите, що вона має робити, який її функціонал, з вашої точки зору? Є два варіанти розвитку подій, навіть три. Третій я не беру як найгірший, тому про нього не кажу. Ні, давайте ми і найгірший теж почнемо. Знаєте, я от завжди намагаюся розглядати і найгірший варіант, і, власне, від нього танцювати. Тоді, якщо стається щось посередині, вже непогано. Тому ми варіант 16-17 роках, коли тодішній президент України заявив про утворення групи друзів Криму. Президент заявив, ніяких роз'яснень, що надати не заслужився. Західні дипломати, функціонери ще рік десь питали, а що ви, хлопці, мали на увазі, потім питати, ну, зрозумілих причин, вже було якось невдобно. Ну, давайте так, дружити сім'ями, ну, або давайте дружити, зустрічна пропозиція, домами. Да? Так, це найгірший варіант. Це найгірший варіант, коли це не кінчиться нічим, і тоді російська пропаганда буде кричати щось, бачите, Крим не актуальний. Цього, скоріше за все, вже не станеться, бо наші партнери, вони більш-менш, ну, підтверджують зацікавленість на різному рівні, і це і президенти, і спікери, і посли. Тобто, в принципі, хай якийсь мінімальний рівень міжнародної суб'єктності ця конференція вже точно матиме анонсована. Тому найгіршого варіанту, скоріше за все, не буде. Все варіант середній, коли це буде між собойчик, так? Коли зберуться посли, якісь представники, якийсь віце-президент, якийсь там помічник прем'єра, посидять, скажуть, ну добре, ми засуджуємо клятих агресорів, вип'ють каву, сфоткаються і розійдуться. Це не так погано насправді, як здається, бо для міжнародного права важливою ситуація постійного заперечення порушення. Україна має постійно заперечувати окупацію Криму, зокрема, і таким шляхом. Тому це, таке, знаєте, середина більш-менш реалістична. В ідеальному вигляді це, звісно, мало бути, по-перше, відбуватися не з ініціативи лише України, але з ініціативи як мінімум двох-трьох цивілізованих також націй світу. Бажано, звісно, щоб нова адміністрація президента США виступила з якимось ініціативою. Це не було бачення України щодо цієї ситуації, бо бачення України всі знають. Щоб це було бачення цивілізованих країн світу. Це по-перше. По-друге, будь-яка платформа, якщо це дійсно крок уперед, має призводити до певних документів. Він може мати політику правову природу, це не обов'язково договір. Це може бути, знаєте, як Черчилль з Рузвельтом підписали в 42-му році на кораблі Атлантична декларація. Або як Хельсінкі, Брежнєв і лідери
західних країн підписали Хельсінський акт. Але це були дороговкази, які казали нам, куди йде світ. І сьогодні, коли світ зайшов в тупик, можливо, цивілізовані нації зберуться і будуть говорити не лише про Крим, і не стільки про Крим, насправді це було б не краще, а загалом про ті загрози, які призвели до сьогоднішнього Криму. Загалом про ті виклики, які йдуть від авторитарних країн сучасності, від тих країн, які хочуть погратися в солдатиків чи 18 сторіччя і в імперії, і висловили в якомусь спільному документі, якоїсь кримської хартії, чомусь подібному свою позицію з цих питань. Тобто тут Крим стає не темою дискусії. Ну, а просто певним маркером, скажімо так. Маркером, да? Тобто, чий Крим, так? Тобто ось це було б ідеальним варіантом, це б мало вплив на ситуацію. Бо, звісно, ми розуміємо, що коли ми кажемо про Крим і про деокупацію, це, знаєте, є два варіанти. Можна мазати чумний бубон зеленкою, так? Але від цього людина не стане здоровою. Можна пити антибіотиками. Сьогодні Крим є чумним бубоном, фактично, російського імперіалізму. Поки сама хвороба не зникне, не буде зцілення. І тому слід лікувати організм, міжнародне співтовариство в цілому. А саме для цього нужні глобальні ініціативи і глобальний підхід. І я боюся, що з усією повагою наш МЗС не може претендувати на глобальний підхід, не тому що там такі, знаєте, погані чи добрі люди, а тому що все ж таки ми не світовий лідер. А це питання варто на обговорення, повторюся, на рівні лідерів світу. Щодо реакції Росії на резолюцію, заступник поспреда Росії при Організації Об'єднаних Націй Геннадій Кузьмін у відповідь на доповідь України щодо порушення прав людини на окупованому півострові сказав таке: в цілому розворот Києва до європейських цінностей в лапках вийшов якийсь неправильний. Україна перестала бути самостійною країною, здатною підтримувати правопорядок, забезпечувати права людини на своїй території. І, зокрема, зазначив, що в Україні утискають за використання російської мови. Ну, ладно. Сказав, де й сказав. А Марія Захарова, директор департаменту інформації Міністерства закордонних справ Російської Федерації, сказала, що, на її думку, Росія прихильна до виконання своїх міжнародних зобов'язань і навіть готова приймати місії відповідних організацій в Криму, якщо вони направляються в рамках мандату відповідних структур в прив'язці до процедури, які можуть застосовуватися до відвідування Росії. Ну, тобто, їдьте в Крим через Москву. Власне, представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кириневич закликав збільшити санкційний тиск на Росію через ситуацію з правами людини на окупованому півострові. І закликав здійснювати цей тиск для того, щоб Росія допустила міжнародні моніторингові місії, щоб вони на власні очі побачили, що там діється. З 14-го року триває історія, коли міжнародні моніторингові місії не можуть потрапити на окупований півострів. Як ви бачите, ну, наскільки патова є ситуація, і чи ця резолюція чи може якось зрушити з мертвої точки це питання? Ну, насправді резолюція абсолютно патова, і, ну, звісно, тих спікерів так званих, які ви цитували, ну, знаєте, коли вони там когось кличуть, вони знають прекрасно, що ніхто не поїде, бо чиновники ООН виконують резолюцію Генасамблеї. Для них це обов'язковий документ. Коли там окремі, знаєте, наші, ну, в лапках друзі, так звані Мурадови, Поклонські, тогоріші, починають розповідати, що резолюції не обов'язкові, насправді вони обов'язкові для самої ООН та їх посадових осіб ООН. І тому у посадовці ООН, навіть якщо вони російські громадяни, не можуть їхати в Крим через Москву, і це прекрасно знає Москва, і тому вона так щиро пропонує їм такі візити. Тому насправді ситуація щодо відвідання окупованого Криму патова, але є підконтрольна територія. Україна з 14-го року оголосила її вільною для відвідувань спеціальних місій ООН, спеціальних доповідачів, робочих груп, вони іноді приїжджають, і це дуже добре. Структури ООН не знаходяться на підконтрольній території, можуть спілкуватися з переміщеними особами, з особами, які тимчасово вибувають з Криму, моніторять інтернет, вони мають доступ до відповідних засобів масової
Тому насправді ситуація з моніторингом ситуації в Криму, вона не така вже і погана, як здається. Так, дійсно, вона могла бути кращою, але з точки зору збору інформації вона на певному рівні. І тому ці резолюції з'являються, бо ця інформація, яка в них, як правило, є верифікованою. Там і лише, що ви звернули на увагу, окремі речі, які дуже важко верифікувати, прикладом катування. І там тоді з'являється слово «за повідомленнями». Бо якщо вас катують, звісно, єдиний свідок – це стіл, стілець і, вибачте, вікно. І тому такі речі важко моніторити без іноземних спостерігачів, які відвідують СІЗО, там знімають свідчення. А все інше, повторюся, можна довести просто, якщо кримсько-татарську чи українську школу закриває. Тому, так, безумовно, ми маємо вимагати відвідання місії, але насправді головне для нас забезпечити нормальну роботу і взаємодію з цими місіями на підконтрольній території. Це і є насправжня задача наших державних органів. Дякую, пане Борисе. Це був Борис Бабін, експредставник президента України в Автономній Республіці Крим. І перша заступниця міністра закордонних справ України Міне Джапар вчора на своєму фейсбуці виклала відео, в якому досить детально пояснила, що нового, що відмінно в цій резолюції ООН по Криму. Прошу. Наші акценти розставлені на спробі Росії як держави-окупанта змінити Крим демографічно, етнічно і ментально, залякуючи через систематичні переслідування, асимілюючи через насаджування російського громадянства і ненависть до України і її громадян, колонізуючи через масове переселення на півострів своїх громадян і витіснення наших людей з півострова. Тож, наша робота щодо недозволення приховати ці порушення прав людини в Криму. І з нами Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, екс-голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Вітаю вас, пані Ганно. Доброго вечора. Якщо подивитись на таку певну еволюцію резолюції ООН стосовно прав людини на окупованому півострові, перша була в 16-му році, 19 грудня, вона засуджувала серйозні порушення і зловживання стосовно жителів Криму і закликала Росію дотримуватись своїх зобов'язань згідно міжнародного права. І наступна резолюція була в 17-му році, проголосували за неї 70 держав, проти виступили 26 країн. Ключовими позиціями були, що між Україною і Росією є міжнародний збройний конфлікт, на який, відповідно, має розповсюджуватись норми міжнародного права щодо військових конфліктів. І засуджується Росія, застосування Росії власних законів на окупованій території, примусове переведення громадян України на російське громадянство. Наступна резолюція була в 2018 році, ключовими позиціями були підтвердження неприпустимості захоплення півострова і зобов'язання повернути окуповані території. Згадувались політв'язні, зокрема Олег Сенцов, Володимир Балух. Всі ці заклики цих резолюцій, вони лишились Росією проігнорованими. Чи станеться так із цією резолюцією? Насправді, це вже п'ята резолюція, яка знайшла підтримку в третьому комітеті і буде голосування всією асамблеєю генеральною. Я хотіла б сказати, що це надзвичайно важлива робота. І те, що з'явилося вже озвучені і Бабіною, і першою заступницею Емене Джапар, нові пункти, нові сигнали. Я б ще додала туди також засудження, зокрема, спроб Російської Федерації обмежити доступ до роботи кримським татарам, українцям, а також доступ до освіти українською мовою. І хотіла б нагадати, що Україна паралельно, крім щорічної підготовки таких резолюцій, відповідно до моніторингу, і ми бачимо, на жаль, погіршення ситуації з правами людини, ми ще ведемо в Міжнародному суді ООН також є справа «Україна проти Російської Федерації». І нам дуже важливо, щоб, зокрема, ті запобіжні заходи, які ми вже виграли, які змушують, зокрема, Російську Федерацію відновити діяльність Межлісу, повернути українську мову в освітні навчальні установи. Що, до речі, Росія так і не зробила.
Так, Росія це не зробила, але ми повинні пам'ятати, що тут, зокрема, в цій резолюції вже 2020 року, ми бачимо пункт, як фактично заклик до конструктивного участі в зусиллях в нових форматах. А це мається на увазі якраз платформа з деокупації Криму, що було озвучено якраз і президентом України під час 75-ї Генасамблеї, як пропозиція, що Україна ініціює такий міжнародний майданчик. І тому зараз це вже як наступний крок в розвиток цієї ідеї. Тут просто розумієте, якщо ми навіть згадуємо, от цьогоріч було 80-річчя декларації Велеса, яка декларація, яка була націлена на те, щоб допомагати країнам Балтії, які були під час радянської окупації, і вони цього не визнавали. Так само в нас є Кримська декларація Помпео. Я сподіваюся, що вже нова адміністрація США продовжить, не буде незмінна політика, зокрема, щодо Криму. І тут важливо, щоб ми через різні інструменти, як, наприклад, там спецпредставника президента США з релігійних питань, говорили про питання утисків. І, зокрема, як і в цій резолюції, крім катувань, ми маємо говорити про ті утиски, які відбуваються і щодо православної церкви, і щодо протестантів. І далі розвивати, зокрема, положення цієї резолюції в реальних вже моніторингових візитах справ людини, комісіях, для того, щоб, перше, стратегічна ціль України – це відновлення територіальної цілісності і суверенітету, фактично повернення і Криму, і Донбасу. І на цьому шляху використовувати, крім дипломатичних, ще міжнародні суди з нашими справами, які вже зараз тривають, і з компенсаціями, як, наприклад, успішний приклад – це Ощадбанк, який виграв 1 мільярд 300 мільйонів доларів Російської Федерації за окупацію Криму, за недоотриману вигоду і неможливість вести банківську діяльність через окупацію РФ. От, пані Ганна, ви згадали цікавий момент декларації щодо країн Балтії, окупованих Радянським Союзом. Що цікаво, що країни Балтії мали свої посольства, навіть будучи окупованими Радянським Союзом, от, свої незалежні посольства в різних країнах, що дуже показово. Але по факту деокупація країн Балтії стала можлива в 91-му році, ну трошки раніше, коли там вони оголосили про свою незалежність. Ну, пам'ятаємо там під Вільнюською телевежею, коли радянські десантники рубали саперними лопатками людей, які відстоювали незалежність. Тим не менш, щодо деокупації Криму, ну, вочевидь, теж має прийти свій 91-й рік, коли зник Радянський Союз. І ви думаєте, що, ну, верніш, я хочу вас запитати, я не знаю, що ви думаєте, ваша думка, коли ж станеться деокупація Криму, за яких умов? Ну, насправді, тоді, коли агресор буде платити дуже дорого, і коли Росії буде невигідно. Пригадуєте, як прем'єр Росії, тоді ще Медведєв, казав: «Денег нет, но вы держитесь». Це раз. Друге, цьогоріч, коли весь світ якраз вшановував 75-річчя завершення Другої світової війни, у нас була окрема дискусія, в якій брали участь депутати Європарламенту з Литви, колишній міністр оборони Раса Юкнявіч, Андріус Кубілюс, які якраз виступили цьогоріч заявою, що якщо вшановувати жертв Другої світової війни, то робити це не в Москві, а в Києві. І вони говорили, зокрема, що після перемоги над нацизмом окупація країн Балтії, перемога над тоталітарним режимом не прийшла, тому що тільки під час вже розпаду Радянського Союзу країни звільнилися від цієї окупації. Але для України надзвичайно важливим, зважаючи на ті тренди, які ми бачимо всередині Російської Федерації, бути готовим до того, що якщо почнуться якісь незворотні процеси всередині Російської Федерації, щоб стійкість українського суспільства, бачення влади щодо і стратегія, що з цим робити, щоб не було такого, коли Радянський Союз розпад, і тоді Україна з керівництвом здає третій світі ядерний потенціал, натомість не отримуючи ні мільярдів в економіку, ні перспектив членства в НАТО. Тому я вважаю, що, ви знаєте, як Томос ми отримали, здавалося б, ніхто не очікував, що там дуже швидко, хоча 333 роки за це боролися, але це стало історичним фактом. Так само і тут відбудеться, я вважаю, що будуть якісь процеси, і ми вже десь, ну я не знаю, я це принаймні якось бачу
і ми підтримували і корінні народи на території Російської Федерації, і стан російської економіки, і навіть ці зміни до Конституції, і окремі законодавчі ініціативи щодо гарантій для президента Російської Федерації. Я думаю, що ситуація всередині Росії не настільки прекрасна, і навіть останні події і в Нагорному Карабасі. Да, і не тільки всередині Росії, але й навколо Росії. Це і навколо Росії, ситуація так. З союзником Вірменії, з Білоруссю і так далі. Пані Ганна, дякую. Ну що ж, будемо пильно вдивлятися в майбутнє. З нами була Ганна Гапко, депутат Верховної Ради 8-го скликання. Це була тема дня «Крим». Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. На все добре!